На сьогодні стан стабільний, оцінюється як середньої тяжкості і плануємо на наступну добу перевод до хірургічного відділення. Далі йде лікування, планове лікування, перев'язки, знеболювання, симптоматична етіопатогенетична терапія. Всі ліки є у повному обсязі. Її 18-річний син знаходиться у травматологічному відділенні цієї ж лікарні. Як повідомив завідуючий відділенням Сергій Шалімов, стан хлопця задовільний з позитивною динамікою. Нагадаю, троїцькі бойовики обстріляли в ніч на 18 травня. Снаряд влучив у приватний будинок. Там знаходилася родина, батько, мати та двоє синів. Чоловік та 13-річний хлопчик загинули, їх поховали 20 травня.